За минулу добу зі снігових заметів рятувальники витягнули 12 автівок і рейсовий автобус. Як для березня, погода аномальна, кажуть волиняни. Проте у синоптиків свої аргументи, розповідають, багаторічні спостереження спростовують ці чутки. Анна Глущук продовжить. Дуже часто нас, як синоптиків, питають, чи це є аномальне явище для весни. Хочу всіх заспокоїти, що це нормальне, звичайне явище у березні місяці. Тобто перший весняний місяць – це є перехідний місяць від зими до весни. І протягом нього спостерігаються метеорологічні явища, як зимові, так і весняні. А ще враховуючи, що нинішня зима була теплою, тобто зимою було по весняному теплі температури повітря, то в природі існує баланс у всьому. І, значить, мусить десь уже поповнитись те, що не було в зимовий період. 21 березня день та ніч тривають рівно 12 годин. Саме в цю добу сонце проходить точку весняного рівнодення за Грінвічем. І цей момент вважають початком астрономічної весни в північній півкулі. Наразі на Волині прихід весни невідчутно. За минулу добу на дорогах Волині трапилося 35 дорожньо-транспортних пригод. Половина із них в обласному центрі. Обійшлося без потерпілих. Лише у Ковалі зафіксовано наїзд на пішохода. Причина аварії встановлюється, каже інспектор поліції Сергій Бадалян. Без потреби краще все ж таки утриматись від поїздок на власному транспорті. При керуванні також враховувати дорожню обстановку, дотримуватись безпечної швидкості, відповідно інтервалу, дистанції, тому що це є основними причинами дорожньо-транспортних пригод. І так само до пішоходів. Коли переходите дорогу, враховуйте те, що дорога слизька, автомобіль зупиняється зараз набагато більш проблематично, скажімо так. Тому треба цінувати все ж таки своє життя і здоров'я в першу чергу. Погода чудова, зимова. Я люблю зиму. Просто, що комунальні служби не чистять. А так все чудово. Чи бачили ви аварії, чи нормально довозите клієнтів? Нормально. Аварій не бачу. От тільки вон ззаді одна. Засніжені дороги в обласному центрі – не найбільша проблема. Складніше у районах, кажуть рятувальники. За минулу добу працівникам ДСНС доводилось витягувати зі снігу автівки у Нововолинську, Ківерцях, а також у Камінь-Каширському, Ковальському, Локачинському, Ратнівському та Луцькому районах. Рятувальники залучалися 9 разів до проведення аварійно-рятувальних робіт. Це мається на увазі, що це було витягування автомобілів, як вантажних, так і легкових, а також автобуса зі снігових таких кюветів, заметів. В нас було надано допомогу 19 людям і також було вивільнено 12 одиниць техніки. Шановні волиняни, якщо ви бачите, що сніг іде і він трішки перестає, але, як правило, на вечір він сильніший, втримайте жінки своїх чоловіків вдома, намагайтеся якось поспілкуватися з ними і такими словами говорити, щоб вони зрозуміли, що в таку погоду, коли ви бачите скільки снігу, можливо, варто відкласти ту поїздку. Якщо немає такої нагальної, крайньої потреби для виїзду, то все-таки сидіть вдома. Відкласти поїздку можна усього на декілька днів, каже синоптик Світлана Дриганюк. Ще до вихідних розпочнеться відлига, а з понеділка очікують суттєве потепління. З завтрашнього дня Волинь буде знаходитись під впливом виступу потужного антициклону, центр якого зараз знаходиться над Атлантикою. І в нас буде переважати область високого тиску, тобто покращення погодних умов. Найближчі 2-3 ночі чекаємо температуру у межах 10-12 градусів морозу. Проте в день сонечко і вже більш тонкі хмари будуть робити свою справу, і температура, стовпчик термометра буде підніматися від 0 до плюс 3 градусів.